практичний досвід, цікаві знайомства і втілення власних ідей. Такий стартовий пакет можливостей пропонує перша на Рівненщині журналістська лабораторія. Вона почала функціонувати на базі Острозької академії 13 жовтня. Долучитись до роботи в JLab можуть всі бажаючі, незалежно від віку чи професійного спрямування. JLab насправді дає багато простору, багато можливостей, і JLab дає ресурси. Одне з найважливіших, що дає власне лабораторія, це досвід. Структура журналістської лабораторії багато змінювалась і трансформувалась. Робилось це задля зручної роботи її резидентів. Наразі архітектори JLab роблять акцент на організації тренінгів від відомих журналістів, блогерів та редакторів. Найперше, це постійна журналістська практика в нас на академії. В нас в академії. Тобто вам не треба буде кудись там їхати, тратити свої гроші на проїзд або на проживання в Києві, Львові або за кордоном. А це все реально робити тут. Запитаєте, яким чином, дам вам відповідь на те, що зараз ми налагоджуємо зв'язки з реальними редакціями видань, радіостанцій і телеканалів як таких. І ви, як студенти академії, матимете змогу працювати напряму з ними. Студенти-журналісти можуть працювати в JLab над власними курсовими та дипломними проектами. Але креативний колектив і можливість самореалізуватися цікавила і чимало студентів інших спеціальностей. Так, я б дуже хотіла спробувати, тому що, правда кажучи, ідей багато, але от вони, як то кажуть, десь собі лежать там в шухляці чи як, а от для реалізації їх треба, як то кажуть, колектив, треба аудиторія, треба ресурси там так само. Наталія Середюк, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії.